виступити з відповідною заявою. Ситуація була приблизно така. Ми ходили, дивилися, а потім вже не змогли дивитися один одному в очі і чекали, хто ж перший запропонує. І коли один почав говорити, що заяву треба робити, інші вже зрозуміли, що так, ми сідаємо і ми пишемо цей документ. В той момент, коли це все вирішилось, звичайно, що йшлося про і майбутнє кожного з підписантів, кожного з тих, хто пропонував цей лист, хто виступав з ініціативою. Якщо ти дипломат, ти маєш обов'язково залишатись з ним в будь-якій ситуації. І сама тональність листа, який вийшов, на мою думку, якраз і відбивала високий професіоналізм і патріотичність, а також громадську позицію всіх тих, хто його підписав. Якщо говорити про такі явища в історії світової дипломатії, то, звичайно, аналогів ми не знайдемо. Це безпрецедентне явище. Про це нам говорили і ті дипломати, які працювали. Мається на увазі представники дипломатичного іноземного корпусу, акредитованого в Києві. Вони були певною мірою вражені таким вчинком. Вони розуміли, що дипломат не може піти на такий крок, але людина має на такий крок піти. Сам факт появи такої заяви, звичайно, викликав масу емоцій у владних структурах, у владних коридорах. Мене свого часу, з наступного дня, здається, після оприлюднення цієї заяви, відбувалось засідання Кабінету міністрів. І тоді, якраз десь через хвилин 10, після 15, після початку засідання, Віктор Федорович Янукович запитав, чи є у когось з міністрів щось повідомити своїм колегам. Якраз я тоді і підняв руку, і попросив слово, і сказав, що і поінформував своїх колег якраз про те, що велика група дипломатів виступили з такою заявою, яку я вважаю цілком природнім за тих умов висловленням позиції всіх тих, кому не байдужа ситуація в країні. І я вважаю, що в даній ситуації така заява відіграє стабілізуючу роль. Ну, я не скажу, що це викликало оплески, чи, скажімо, якесь позитивне емоційне сприйняття всіх тих, хто сидів за столом. Всі переговори під час помаранчевої революції. Яких особих речей вони не вимагали, подавалась чай і кава, і вода, звісно, вода подавалась і для кореспондентів і журналістів теж. Там було настільки вже спекотно інколи, що ніхто не чув, що відбувається за 20 метрів від входу в Маріїнський палац. Було інше відчуття і відчуття історичної значимості моменту і відчуття небезпеки. Я думаю, що рівень відповідальності, цей тягар відповідальності усвідомлювали всі. Було відчутно, наскільки далеко сторони від порозуміння. Перша зустріч, то можливо тільки сказати, що добром було те, що воно відбулося. Просто за одним столом хтось сидів. Врешті там результати просто не могло бути. Не готові були сторони обговорювати. Кожен виклав свою там позицію і так далі. Сам факт проведення круглих столів, починаючи з першого круглого столу, що за стіл фактично переговорів сіли Ющенко, Янукович. І падало в вічі, що вони можуть говорити про проблеми спокійно, зважено, які постали перед країною. І це виглядало таким разючим контрастом
на тому фоні, що відбувалося на вулиці, що відбувалося в парламенті, і щодо тих позицій, які займали команди. Віктор Янукович стверджував, що рішення ЦВК є, потрібно визнати цю реальність. Віктор Ющенко, навпаки, спростовував таку позицію, апелюючи до Майдану. Коли сторони, шановні товариство, не працює, так? Для роботи? Почало працювати. Коли сторони не знаходять консенсусу, то вони роблять повідомлення для преси. Тому дозвольте мені це зробити, мені це поручили. Брак інформації. Там, скажімо, Луценко, Філенко, Томенко йшли на Верховну Раду, там, а мені казали: «Женя, ти зараз там постійно відправляй народ в Верховну Раду і все. Потім ти нам передзвониш, або ми тобі і скажемо тобі, що робити далі». Значить, дивлюсь, підозріло, народ звідси суне зверху з Верховної Ради, а я їх відсилаю, значить, на Верховну Раду. Якась незрозуміла якась ситуація. І народ трошки злий вже бачу. І я телефоную, а мені хто, нема зв'язку з ними. То в Верховній Раді зв'язку немає. І я дивлюсь, народ вже такий злий, що ви нас, і там кричать, знаєш, що ви нас туди відсилаєте, звідти нас назад відсилають, значить. І я так кажу, ну, ви ж бачите, яка погода, холодно, це ж якраз так попало, що холодно, сніг. Я кажу, я переживаю за ваше здоров'я, просто хочу, щоб ви не стояли на місці і не засуджувалися, а ходили туди-сюди, туди-сюди. Але насправді в той момент було досить небезпечно. В принципі, для незаметної переброски можна було в таких, ну, как бы, укромних містах зайти, де ніхто не приділить внимання. І спокійно можна було висадити, я думаю, як мінімум, батальйон прямо на Майдані. Вплоть до того, що в самому палаточному городку, со середини. Запускали сюди патруль, тобто люди постійно дежурили на входах. И в случае чего, то есть связь у нас была отлажена, то есть можно было спокойно передать, если что, вдруг где-то, всегда можно перекрыть любой ход, любой. Было два варианта. Для того, чтобы кто-то не проник на территорию, и в случае уже разгона для мобильного ухода, как бы можно было уйти самим людям. Постанова 27 листопада 2004 року. На даний час продовжується блокування адміністрації президента України учасниками акції,
що перешкоджає вільному доступу працівників зазначеної установи до адміністративних приміщень Адміністрації Президента України. Крім того, 26 листопада аналогічні дії вчинені щодо будинку Кабінету міністрів України. З огляду на це, Міністерство внутрішніх справ України, на яке законом про міліцію покладені завдання щодо запобігання правопорушень та їх припинення, необхідно вжити заходів для розблокування приміщення Адміністрації Президента України та Кабінету міністрів України. Заступник Генерального прокурора України Пшонка. При цьому я хотів би відзначити, що було два приписи. Перший припис був із Київської міської прокуратури, який зобов'язав Міністерство внутрішніх справ розблокувати державні установи, на що Міністерство закордонних справ, Міністерство внутрішніх справ відповіло, що Київська міська прокуратура не може давати доручення центральному органу виконавчої влади припис. Тоді з'явився припис за підписом заступника генерального прокурора. На жаль, мені невідомо про цей документ. Якби я його бачив, я би міг сказати його ймовірну природу. Ті події, які розгортались на Майдані, навряд чи вимагали саме таких заходів безпеки, якщо тільки не було інформації про якусь провокацію. У нас були непідтверджені дані про можливість ініціювання різного роду провокацій на самому Майдані з боку його організаторів. Довідка Служби безпеки України. 27 листопада, субота. Об 11 годині у Пущі Водиці відбулася нарада президента України Кучми з 10 керівниками обласних держадміністрацій, регіони яких підтримали на виборах президенти України Януковича. Нарада почалась із жорсткого наступу з боку Януковича на президента України Кучму. Янукович сказав: «Леоніде Даниловичу, ось тут присутні ті губернатори, які виконали ваше доручення. Ми виграли президентські вибори. Це було ваше завдання і ваша команда його виконала. Але чому ви бездієте? Ви що, зрадили нас, вашу команду? Якщо ви нас кинули, то так і скажіть». Далі він в ультимативній формі зажадав від Кучми негайного оголошення про день інавгурації нового президента України Януковича та вжиття влади з боку президента Кучми і негайного деблокування урядових установ у місті Києві. Кучма коротко відреагував, звертаючись до Януковича: «Я бачу, ти вже став дуже сміливим. Там на Майдані потрібно показувати свій запал та сміливість, а не тут». Треба повернутися не ввечір, а на ранок. Близько 12-ї відбулось останнє засідання Ради національної безпеки і оборони України під головуванням тодішнього президента Леоніда Кучми. Я одразу, не переодягаючись, приїхав конче заспу в санаторій і побачив, що збираються члени Ради національної безпеки і оборони. З'ясував тоді, що це буде засідання РНБО. Воно було досить бурхливим. Мені прийшлось виступити на цьому засіданні з оцінкою соціально-політичної обстановки в державі і дати аналіз того, що які можливі варіанти розв'язання політичної кризи, існувавшої у нас. Це є грубим порушенням закону. І ви добре знаєте, що це є неприпустимо в будь-якій державі. І демократичні держави давно вже навчились в цьому плані діяти за жорстким режимом. Думки розділились. Перша позиція, яка зводилась до того, що разово силами внутрішніх військ можна розблокувати адміністрацію і Кабінет міністрів України, а після того учасники акцій заблокують власне військових біля Кабінету міністрів і адміністрації президента України. І водночас переважила точка зору, що
потрібно думати за безпеку людей, потрібно думати про відповідальність, оскільки одна дія необачна, не дай Боже, один постріл може спровокувати конфлікт із наслідками, які ніхто не міг уявити і спрогнозувати. Тому ця тема, начебто сама собою, на засіданні Ради національної безпеки і оборони відпала. Хоча дехто із членів Ради національної безпеки і оборони приніс з собою закон про надзвичайний стан, почав цитувати. Але я повинен сказати, що це було сприйнято, не було серйозно сприйнято. Було прийнято однозначне рішення. Воно виключало будь-який силовий сценарій розв'язання політичної кризи. Вы знаете, что сейчас происходит в Киеве? Сегодня заблокированы все государственные органы управления. Практически сегодня парализована работа правительства. И если в самые ближайшие дни президент Украины вместе с Национальным советом безопасности не примет решение разблокировать сегодня государственные органы управления, если сегодня не будет принято решение Верховной Радой прекратить издевательство над законодательством, над Конституцией Украины, над нарушением прав наших граждан, тогда нужно подниматься всем и решительно сказати своє слово «нет». Я хотів би сказати, друзі, про те, що сьогодні Україна в величезному іспиті. Не питайте, скільки днів нам прийдеться тут стояти. Нам прийдеться тут стояти до повної перемоги. Ніхто із Майдану не піде доки. Це моє благання, це моє прохання, це мій наказ. Доки ми не побачимо тверду установлену перемогу. Коли я прийшов до палацу профспілок, то вже знизу вже якась вітала оця думка, а ви чули? А ви чули, що засідає Рада безпеки? А ви чули, що відданий приказ? І по мірі підняття на третій поверх, здається, четвертий, де штаб засідав, то уже мене почали мої колеги, народні депутати, політичні, громадські діячі, які там були, журналісти. Така хвиля. А ви знаєте про це? Я зателефонував перше і попросив з'єднати з Леонідом Даниловичем. Сказали мені, що йде Рада національної безпеки і оборони. І у мене, ви знаєте, я вам скажу відверто, от є таке, як типу якась порожнина з'являється всередині, що похоже на правду. І от невдовзі був дзвінок від Леоніда Даниловича, і він сказав, ти що хочеш? Я кажу, тоді, Леонід Данилович, я ж публічно говорив і зараз говорю, що я вірю в те, що ви не приймете такого рішення. Але я пропоную переговори. Кого? З ким? Я кажу, вас і Ющенка. Коли приїхав Віктор Андрійович, я йому доповів це, що про таку розмову. Він віднісся схвально до цієї розмови, але на Комітеті національного порятунку про це розмови не було. Просто я бачив кожен день, як друга сторона тікає і йде варіантом силовим. Моя ідея була простою. Нам треба було провести третю сторону. У цьому повинен бути зацікавлений Кучма. У місто він не приїжджав, у місті все заблоковано для його було. Поїхати на державну дачу і там провести ці переговори.
Ми говорили з Квасневським. Я йому прителефонував і сказав, що ситуація для нас виглядає такою, що у середині порозуміння вже знайти без третьої сторони дуже важко. Я телефоную і кажу, що я буду в Україні проводити роботу на те, щоб цей діалог відбувся, а президент Квасневський вже формувати в Європі таку команду переговорщиків, яка б засвідчувала мирний, демократичний, відкритий характер переговорів цих. Зустріч проходила в форматі Леонід Данилович і Володимир Михайлович, Кучма і Литвин, Віктор Андрійович і я. Як правило, Леонід Данилович завжди мені першому надавав слово для тоста. І я сказав, що Леонід Данилович, не тільки отой Майдан, не тільки ті громадяни України, які прийшли на Майдан, пов'язали зміни на краще з іменем Ющенко, а переважна більшість українського народу. Тому давайте ми припинимо виясняти, хто вивів людей на Майдан. Я думаю, що влада нинішня достала народ, і народ вийшов на Майдан. А от як увести його, це треба мистецтво. Давайте про це домовлятися. Тоді була досягнута, я б сказав би, такий перша домовленість про варіант проведення переговорів опозиція-влада з присутністю європейських представників. Який був обід, який перейшов у вечерю, і була розмова. А після того поїхали до Віктора Пінчука. І коли вийшли, то всі подарували помаранчеві, як у нас називають, на Житомирщині шаліки. І дійсно, тоді пов'язали на шию і Леоніду Даниловичу, було таке. Коли я вас у чомусь переконав і дав вам цей сигнал, і ми пішли вже як однодумці, то це одна справа. А коли я взяв від вас шарфик і положив його туди, куди не треба, допустим, ну, навіть подзвав потім кудись, то це не значить, що Леонід Данилович так сприйняв ідеї помаранчевої революції і був уже наш однодумець. У 17:01 Юлія Володимирівна викликала мене і свого помічника Добряка і сказала, у вас є 2 години, ви повинні узнати, скільки військ знаходиться у Києві, яке озброєння, яке, з яких місць, яка дислокація і що планується на сьогоднішній день. Ці всі дані я вам даю за завдання. Перевірити і через 2 години мені доповісти. От коли Юля Володимирівна поставила задачу, Добряк поїхав в управління розвідки на острів. А я поїхав з капітаном першого ранга Грищуком в управління внутрішніх військ. Коли ми йшли на зустріч з полковником Міністерства внутрішніх справ, була слякоть. І я б сказав, що страх літав над Майданом. Не в наших душах військових, над Майданом. Такий був сумрачний день із такою мрякою. Написали, встигли написати рукою, і скоро назад вернулись для доповіді Юлі Володимирівни. Оцей листок якраз я її положив, вона вже бачила загальну обстановку на сьогодні, на 28 число. Приблизно, я так думаю, цим потрібно було 10-30 минут до повного маршу, щоб завершити і добрати сюди до Майдану. 28 листопада, неділя, похмурий день, але разом з тим тривожний день. Тривожний він певною мірою був в тому, що на дворі начебто помаранчева революція відбувається, йде до фіналу, але поступали різні інформації про можливе введення надзвичайного стану. На велику радість, десь уже після обіду зразу ми отримали інформацію, що Рада національної безпеки закінчилась.
Але я кажу, що оцей сам фактор, що не погодилось на введення надзвичайного стану, він нас трошки так і розслабив. Але разом з тим у нас завжди десь думка така тривожила. А що якщо зачистка? По Києву, якщо зачистка? Тому що не виключався такий варіант зачистити Майдан. В який спосіб? Я не знаю, як це планувалось. То вже тільки міліція. В принципі, як правило, армія в таких акціях не приймає участь. Але міліція, внутрішні війська, вони мали право робити такі ж зачистки. Щоденно підтримували дуже тісний діалог із спецслужбами і військовими формуваннями. Але мінімальна довіра була до керівництва внутрішніх військ. Генерал Попков віддав наказ привести війська у повну готовність і висуватися на Київ. Десь о 22-й годині поступила команда «Збір тривоги», отримали екіпіровку, бойове спорядження і ждали командира бригади, що він дав дальніше виказання. Однозначно було так відношення до цього, але ми офіцери, солдати, прапорщики, ми виконуємо наказ. Наказ піднятися по тривозі. І я хочу звернутися до людей, які носять солдатську форму. Шановні колеги, пам'ятайте одне і святе. Зброя завжди говорить в унісон з правдою. Зброя ніколи не повинна працювати проти свого народу. І це належить до основних фундаментів офіцерської і солдатської честі. Я звернулася до людей, тому що я мусила попередити людей про те, що є такий план, що військові формування можуть двинутися на Майдан. І я звернулася до всіх запросити на Майдан всіх, кого можливо запросити, не розходитися, тому що якщо залишиться на Майдані дуже мало людей на ніч, то все знесуть, займуть цю площу, і це буде не те, що це зламають націю, це неможливо, а це буде просто якимось символом такої недоброї перемоги силової влади над власним народом. А після того я знаю, що миттєво, буквально за півгодини весь Київ вже знав про цю інформацію. Це людська пошта така з вуст в уста. І Майдан почав наповнюватися людьми прямо на очах. Ближче до вечора почалася незрозуміла ротація. Що треба робити, якщо приїхали водомети, що треба робити, якщо це загінний газ. Було розгорнуто досить все необхідне для того, щоб надати в екстремальній ситуації, надати людям допомогу. Були готові розчини, багато перев'язочного матеріалу. Коли пройшла інформація, що будуть війська, то Майдан був дуже згуртований. Страху в людей не було. І були, якщо, наприклад, якщо б пішли силовики, то люди були готові на все. 13 тисяч військ стояло біля Києва і обложили вже кругом Києва. Ми поїхали в приміщення військової розвідки, і там нас чекала певна команда людей, які були на боці народу, які були запорукою для нас того, що буде все ж таки в країні мир і спокій, що ніхто силою не зможе долати нашу таку народну революцію. Ми в той час, і це не тільки я як командуючий сухопутними військами, а ми українські генерали, які там були, ми заявили про те, що проти людей ніхто недостойних поступків, в тому числі з приміненням зброї, робити не буде. Позовний начальник управління, який керує військове формування внутрішніх військ, і доповів, що війська приведені в стан повищеної готовності.
Це була дуже загрозлива ситуація. Дійсно, колони підсилення з Рівно-Василькову рушили по напрямку до Києва. Офіцери, особливо ті, що помоложе, старші лейтенанти, капітани підходили до мене, товаришу підполковнику, що коїться, тому що була команда на отримання боєприпасів. Що коїться зі зброєю, кудись ми збираємося виїжджати. До цього ми виїжджали тільки в екіпіровці. Спецзасоби, бронежилети, щити, палки. Тобто ми ж знали, що їдемо на охорону громадського порядку. А тут була команда в повній екіпіровці зі зброєю. Це називається війна. Тому що боєприпаси можуть бути на машинах, можуть бути десь там, так сказати, складовані, йти за ешелонами, тоді ж в мирний час. Але коли людині, коли солдату видаються патрони на руки, це все. Я не скажу, щоб якась була розгубленість, але всі, хто там були присутні, вони розуміли ще відповідальний момент. І, можливо, відповідальний момент для історії України. Тому кожен розумів, що повинен знайти якийсь вихід, який би не затрагував нічих інтересів і не були примінені війська. Тому всі шукали, як терміновий вихід, хто кудись дзвонив, хто з кимось радився. От. Ну, однозначно було рішення те, що треба щось предприняти і з'ясувати якось, щоб, якщо є якась команда така, яка антиконституційна, щоб вона виконана не була. Ми починаємо перепрямовувати. Ось я знову вже виходжу на того ж Куранського, Куровського, Ігоря. Ігор, що ти робиш конкретно? Він каже, мене підняли по тривозі. Які задачі? Іти на Київ. Що ти можеш зробити? Він каже, я вимушений виконати наказ. А я тоді якраз такий момент у мене, каже, Ігор, а ти згадуєш наш гвардійський девіз? Я був замкомандуючий гвардії, він був у мене командиром полка. Каже, ти згадуєш наш командирський девіз? Каже, повторіть. Юлія Володимирівна чула це. Каже, Україна або смерть. От у нас сьогодні наступив момент. Момент істини. Ми маємо українські офіцери, генерали захистити український інтерес. Пам'ятаєш ще один, я завжди говорю, з пепелища піднімаємося, а жовто-плакитний прапор не дамо потоптати. І тут я отримав інформацію про те, що внутрішні війська з виданою зброєю рухаються для захисту адміністрації президента і розгону цієї колони. Це була найважча ніч, найтривожніша. Під час революції. Важко фізично, бо дуже багато людей хотіли негайно штурмувати, їм уже остогідло стояти на Майдані і чекати, коли ж влада прийде. А з іншого боку притискали внутрішні війська, які, за нашими даними, пересувалися, постійно ми дізнавалися, що вони все ближче і ближче. Це тепер я знаю, у мене там за кутом великий екран телевізора, в якому з 16 точок, в тому числі з Майдану, біля Верховної Ради, з адміністрації президента, йде пряма трансляція, тут все видно. Так що нас вони бачили, а що робили тут діячі попереднього режиму, було невідомо, для мене принаймні. Я запропонував, і це зробив перезвоним командуючим внутрішніми військами генерал-лейтенанту Попкову, запитав, що трапилося, чому підняти війська, і хто дав команду. Я його запитав, що для цього потрібен наказ командуючим внутрішніми військами чи Верховного командуючого. На що він відповів, що це його рішення, і ми більше це по цьому питанні не спілкувалися. Генерал Романченко каже, Микола Іванович, давайте виходити на Кіхтенку. Відверто кажучи, я відчував дуже велику тривогу і неспокій, тому що за 30 років служби я вперше отримав сигнал на проведення бойову готовність повну. І я не знав, по якій причині цей сигнал був наданий. У мене була розмова з Попковим, з командуючими військами. Я уточнив, чому поданий такий сигнал і від кого така команда отримана. Чіткої відповіді я від командуючого військами не отримав. Тому я як начальник штабу йому сказав, що такі команди ми можемо виконувати тільки після письмового розпорядження. На що Попков
практично не відреагував, а продовжував керувати по телефону начальниками військових оперативних резервів. У нього були свої плани, він кудись збирався, він їхав на консультацію, і, може, він і отримав би там якусь команду другу, але цієї команди отримано не було. Чому не було отримано цієї команди? Тому що про приведення внутрішніх військ в бойову готовність були попереджені відповідні посадові особи із штабу Ющенка. І ви знаєте, що був дзвінок із госсекретаря Сполучених Штатів Америки до нашого президента. But on the Sunday following the election, we received credible information suggesting that there might be a crackdown, and we reported that to Washington, and Secretary Powell decided to try to call President Kuchma. And he placed a call, and as you mentioned, we were told President Kuchma was not available. Генерал Попко, він дав команду повернути війська на свої місця. Ми однозначно для себе зробили висновок, що це перемога. Нічого вже не відбувається. У вас завдання на кожній судді? Так, без зброї, без сил. Все в порядку. Ми знайшли общий язик. Щасливо, удачі вам. Пропустіть, будь ласка, їхні машини до поворота на Орлик. До речі, після цих подій військова контрольська служба безпеки проводила відповідне розслідування. І генерал Попков давав відповідні письмові пояснення стосовно цього епізоду, де він фактично вказав на причини, які змусили з його точки зору віддати наказ про підсилення біля державних установ сил Міністерства внутрішніх справ, якими він командував. Вважаю, що приведення мною військових частин внутрішніх військ МВС України в повну бойову готовність було адекватним наявним реальним загрозам після заяв Юлії Тимошенко, а також фактичному руху і намірам колон мітингуючих до адміністрації президента України. Я впевнений, я знаю своїх і генералів підлеглих, і знаю своїх офіцерів, і молоде покоління, яке вже я знаю, вони виховані вже по-другому, і вони ніколи не допустять цього. Ніколи. Це все пішло в мене. Це все пішло в історію. Кому б не хотілося примінити десь війська якісь, це вже пішло в минуле. Ніколи в житті війська не будуть воювати проти своїх людей. Десницею всіх нас святою, з високою.
зроду в рот. Побачить дай нам рівень.